15 грудня церква у календарях згадує святого пророка Авакума. Святий пророк Авакум був з покоління Левії. Служив при храмі півцем. Він пророкував за 650 літ до Христа Спасителя. Пророцтво його містить 3 глави. Воно входить до Святого Письма Старого Завіту. Він провіщав захоплення Єрусалиму вавилонянами, звільнення жидівського народу з вавилонської неволі і кару, яка впала на халдейців. Коли Навуходоносор захопив Єрусалим, святий пророк утік до Аравії і повернувся лише після того, як Навуходоносор залишив місто. По поверненні пророк зайнявся хліборобством. Згідно з переданнями, з яким погоджуються і деякі святі отці, що він був тим Авакумом, якого Господній ангел переніс аж до Вавилону, до ями з левами, де сидів святий пророк Даниїл. І саме святий Авакум подав йому обід, який він ніс на поле. Після цього ангел поставив Авакума на те місце, звідки його взяв. Помер святий пророк у глибокій старості. Дорогі в Христі і сестри, сила голосу Господнього в нашому житті надзвичайно потужна. Нам важливо дослухатись до Нього, Його полюбити, Його почути і Його виконувати. Тому за прикладом пророка, який чув голос Господній, доносив його людям, вчимося і ми бути вустами Господніми.